До радикальної партії Олег Ляшко в нашій студії. Пане Олеже, добрий вечір. Вітаю. Так, ви в гарному хуморі. Як завжди. Це чудово. Коли ви бачили мене не в гарному хуморі? У нас був один ефір, коли ви розчулились. І... Це буває, рідко таке буває, коли я розчулююсь. В основному я в гарному хуморі. Так, перший день літа. Яким воно буде, літо, як думаєте? Перший день літа – день народження моєї рідної сестри Яни. Вітаємо, це мій день народження, я привітав Яну. І зверніть увагу, от пишуть синоптики, що травень найхолодніший там за все століття. Тобто весна найтепліша за все століття, травень найхолодніший за все століття. Щось воно таке в світі робиться, я думаю. І думаю, що великий вплив – це людство. Варварське відношення до природи, до тварин, до... людей до один одного, воно потім боком вилазить. Тому треба бути завжди добрішими, в доброму гуморі, нормально один до одного ставитися і берегти цю нещасну планету для майбутніх поколінь. Я розумію, що в нас після того, як Ілон Маск запустив цю свою ракету з астронавтами на МКС, у нас відкриваються великі перспективи перед людством освоєння інших планет. Але треба, поки освоїмо нові ще, як кажуть, це в майбутньому, треба берегти свою, на якій живемо. І рослинний світ, і тваринний світ, і екологію, і озоновий шар, і просто по-людськи ставиться до того, що нам дав Господь Бог. А раз уже задали за Ілона Маска, я вам скажу. Так, це ви згадали. Да. Я задав, тому що я відстежую все, що відбувається в світі. Тому що, на жаль, ми в своїй пісочниці тут все колупаємося, як діти малі. А увесь світ давно-давно йде вперед. Подивіться, де Китай квантові супутники запускає. Ми колись дивилися, made in China, труси, носки. Ні, носити не будемо, це все погано. Подивіться, вони в Ухані лікарню за 3 дні построїли. У нас 3 місяці коронавірус, досі не можуть лікарям дати засоби захисту. А вони на кілька тисяч людей хворих. За 3 дні построїли лікарню, квантові супутники запускають, якийсь там мост довжиною 3 кілометри построїли за 3 місяці. А в нас в Запоріжжі мости через Дніпро не можуть 20 років построїти. І кожен, хто приходить, обіцяє, чи он Подільський переход у Києві, теж років 15 строїть. Запуск маском ракети – це взагалі… ультра-надзвичайна подія. Чому? Перше. Розрушили гегемонію росіян на доставку космонавтів на Міжнародну космічну станцію. Це раз. І це чудово. Хоч десь розрушили монополію росіян. Друге. Це приватна компанія це зробила. Це не держава. Це не бюджетні ресурси. Це приватна компанія. Це означає, що ростиме далі конкуренція, все більше приватних компаній будуть виходити в зовнішню орбіту. І оті всі фантастичні книги, які ми з вами читали чи дивилися ці фільми років 30-40 тому, сьогодні, на щастя, це стає явою. Третє – це величезний крок до освоєння космосу. Тому що я думаю, що ближче, Маск там жартує, в 24-му році, можливо пізніше. Але я думаю, що перспектива десь ближче 10 років – це людина знову буде на Місяці. А потім Місяць буде – це як база для космічних путешествій, подорожей на Марс, на інші планети. Тобто я думаю, що десь в найближчі 10 років на Місяці побудують нову базу. І далі вона буде місяць як стартова площадка для освоєння інших планет. Чому на все це треба звертати увагу? Чому? Тому що це величезний крок людства. Пам'ятаєте, коли Гагарін полетів у космос? Як це все змінило? Хоча вважаю, що з цим запуском приватної ракети теж людство зміниться. І нам, українцям, ми ж космічна держава. Ми маємо величезні технології, величезні можливості, які, на жаль, за останні роки просто розтринькали. До речі, ви в Фейсбуці сьогодні зазначали, що до запуску маском для людей, астронавтів космос має відношення і українці. Але давайте скажемо чесно, українець, який поїхав з України, який знайшов реалізацію себе там, за кордоном, в Сполучених Штатах, і таких українців багато. Ми дуже часто пишаємось. Ось, дивіться, там кіноакторка така відома, вона там в Києві народилася.
Ось там той реалізувався. Міла Куніс і багато інші. Да. А потім, ну, треба ж згадати, що вони не змогли, ну, Куніс маленькою дитиною поїхала з Києва, тим не менше, а інші, вони ж просто не змогли зреалізувати себе тут і поїхали шукати кращої долі. На превеликий жаль, це правда. Куди, як кажуть, дівати очі, це правда. На жаль, Україна для багатьох українців, вона не стає тією землею, де людина може реалізувати себе, досягнути, заробити. Чому вони їдуть? Не від доброго життя їдуть. Тому всі ці можливості, які дає українська земля, треба використовувати. Щоб ми не чули з повідомлень, як українці там десь досягнули в Голлівуді чи у Маска, а щоб українці досягали тут, в рідній країні. Тому треба збільшувати видатки і на науку, і на освіту, і на нові технології, і запускати, відновлювати програми співпраці із НАСА, із іншими програмами. Вон росіяни нам зарубали спільний проект з Бразилією по будівництву космічного космодрому. Тобто росіяни, вони не сплять, ні російська розвідка, ні російська дипломатія, ні російська економіка, вони скрізь свого добиваються, а конкурентам перешкоджають. Україна може бути абсолютно рівним партнером для Сполучених Штатів у плані освоєння космосу. Це та сфера, де ми можемо бути на рівних з нашими знаннями, з нашими технологіями, з нашими можливостями. Не землею торгувати, не зерном торгувати, не людьми торгувати. Хто, яка країна в світі може на рівних бути із Сполученими Штатами в космосі? Таких країн 5 у світі. І одна з них – це Україна. Або, наприклад, наше славетне підприємство «Мотор Січ» у Запоріжжі. Унікальне підприємство, яке виготовляє двигуни до винищувачів. 5 країн у світі виготовляють двигуни. Сполучені Штати, Росія, Італія, Україна і ще якась країна, забув яка. Україна, одна з 5 винищує двигуни для винищувачів. Що китайці купили це підприємство? Китай не виготовляє винищувачі до двигунів. Тому коли ми весь час посипаємо голову пеплом, розказуємо, яка нещасна країна, як тут погано, нема перспективи. Ні. Україна – це найкраща країна з величезними перспективами. За умови правильної економічної політики. Коли ти себе ціниш, коли ти ціниш свої можливості, коли ти людей праці ціниш, і коли ти віриш у свою країну. Тобто ті, хто керує, повинні вірити в свою країну, а не торгувати нею наліво і направо. Детальніше будемо говорити сьогодні про всі найголовніші теми. А я хочу зазначити окремо, що відступає карантин. Це не означає, що COVID-19 відступає, тим не менше послаблюється карантин. Ми бачимо на вулицях більше людей, транспорт, корки стають, затори ще сильніші. І в ЦУМі з'явилися покупці. Так, їх ще не на тому рівні, як було до введення карантину. Тим не менше, ось ми знаходимося на 7-му поверсі, ось поверхом нижче, там де фудкорти. Там зараз заборонено в режимі значить, ресторану споживати їжу, але на винос можна забирати, тому ми можемо побачити людей, які зараз спостерігають за нами з 6-го поверху. Якщо у вас є бажання, ви будете в Києві з понеділка по четвер, приїздіть, будь ласка, ось тут з 21-ї до 22-ї, тому що 22-ї закривається ЦУМ, а ми тут до 23-ї в цілому. Це тож чудова новина, що ЦУМ запрацював, візитна картка не лише Києва, а й України. Тому бажаємо всім працівникам ЦУМу вдячних покупців. Головне, щоб у людей гроші були. А це велика проблема сьогодні. Да, це правда. Про роботу Верховної Ради, пане Олеже, хочу з вами поговорити. Ви бачите, що нам пропонують. Зміни до уряду. Ми теж поговоримо про це трохи детально згодом. Про роботу депутатів. Ви зараз маєте можливість фахово оцінити роботу народних депутатів, так, збоку даючи оцінку. Що скажете? Та вони в підмітки не годяться нам. Вам особисто? Да, про мене я взагалі не говорю. Це взагалі не парламент. Ну, кнопкодави, філіал адміністрації президента.
Ви ж подивіться, парламент завжди був і місцем для дискусії, і майданчиком для прийняття рішень. Згадайте дві революції, і помаранчеву, і по революції гідності. Парламент приймав визначальні рішення, які рятували країну. Подивіться, що сьогодні. Це просто затхле зелене болото, де одиниці людей, які мають власну свою думку, позицію, а все інше – це кнопкодави. Це принизливе зрелище і даремна трата грошей. Більше того, ще ж і жадні дармоїди. От я читаю повідомлення Комітету виборців України. 25 депутатів-мільйонерів і «Слуги народу» отримали компенсацію за проживання в Києві. Так. Тобто у самих мільйонні статки. Сотні тисяч доларів налічки. Копійка до копійки, Олег Валерійович, що це називається. Знаєте, ну, ми розуміємо, що це з боку поведінки народного депутата неприпустимо, маючи мільйонні статки, отримувати ще з державного бюджету кошти на оренду. Друже Василю, копійка до копійки, хай свої збирають, а не бюджетні. В Україні достатньо багато людей, величезна маса, які десятками років чекають на житло. Чорнобильці. Після Чорнобиля вже пройшло Бог знає скільки років. Є досі чорнобильці, які житла не отримали. Ветерани війни, ті, хто зараз з війни вертаються, яким немає де жити. Багатодітні мамочки. Тому, я думаю, знайдеться, кому дати в Україні цю підтримку на житло, якби захотіли. Точно не депутатам-мільйонерам. Тобто я вам навів тільки оцей один невеличкий факт, щоб показати, наскільки вони брехливі. Вони називають себе слугами народу, у нього мільйонні статки, а він получає компенсацію з бюджету. Угу. Вони аморальні люди. Я, скільки був депутатом парламенту, ні копійки не брав. Ні квартири, ні машини. Жодного разу не користувався машиною. А вони, це ж лобьо. Машинами користуються, компенсації беруть, квартири, якби була можливість, теж би грабували і так далі. Я пам'ятаю, подивився, їхав до вас, подивився в інтернеті заяви Разумкова, цей фантомас у перчатках. Розказує, значить, дивлюсь заяву, жовтень 19 року, голова Верховної Ради Разумков зробив заяву, що депутати не повинні брати компенсацію. А чого ж вони продовжують її брати? Травень 20-го року, а вони отримують компенсацію і за житло, і за проїзди, за все інше. Ти ж як голова Верховної Ради можеш все це або ініціювати зміни до закону, або до кошторису Верховної Ради, обнулити ці видатки і не виплачувати. Ви даєте тому іншому депутату компенсацію на житло. Чого ви не перевірите? Елементарно, подивіться, в нього є гроші оплатити житло? Є. Яке він має право брати компенсацію з держави? Чого ви цю гроші не віддасте багатодітній сім'ї, яка 860 гривень на місяць отримує допомогою держави по догляду за дитиною? Це має бути ініціатива народних депутатів. Це в закон треба внести зміну, там же обмеження. Ні. Це можна робити розпорядженням голови Верховної Ради або рішенням парламенту про зміну кошторису. Тобто головне, щоб було бажання, а зробити це можна. Тобто оцей факт показує, що це аморальні, безнадійні люди, на яких українці не можуть покладатися. І все. От один невеличкий факт. Жадібні, аморальні типи, сволочі, скотиняки, які грибуть народні гроші, Якщо ти сам свої заробляєш, на здоров'я бери заробляй, якщо це чесно. Но якщо ти з бюджету грибеш, хай в тебе рука відсохне брати з бюджету гроші. Тому що там є, кому з бюджету помагати. Розказують лікарям, немає грошей, щоб зарплати виплатити. Помирають. Он на Львівщині знову двоє медичних працівників померло. Чому померли? Тому що у них немає у держави забезпечити їх засобами захисту. Чому в держави немає забезпечити засобами захисту? Бо сидять зелені слуги, які мільйони грибуть собі на компенсацію вартості житла. Про захист лікарів ми будемо обов'язково говорити наступної години. Віктор Ляшко, головний санітарний лікар, буде гостем нашого ефіру. Ось йому ці запитання ми можемо і ви можете адресувати. Особливо, якщо ви, якщо ви працюєте в системі медичної охорони здоров'я, будь ласка, ви можете поставити так. Фактично анонімно свої запитання головному санітарному лікарю. А зараз, будь ласка, вже накопичується запитання до Олега Валерійовича. І ось, яке надійшло тільки що. Крик душі. Коли вже відкриють КПВВ на Донбасі? Надія. Я думаю, що це має відбутися ближчим часом. Головне, треба розуміти, що коронавірус нікуди не дівся із послабленням карантину. Три тижні тому ми з вами були в студії, я вам сказав, до кінця місяця буде 25 тисяч хворих. Подивіться, я майже не помилився, 24 тисячі з чимось.
Насправді не треба розслаблятися. Я йду до вас, дивлюся, весь Хрещатик забитий людьми, 90% без масок. Бо бачите статистику, опять росте кількість захворювань. Тобто не можна розслаблятися. Коронавірус нікуди не дівся. Тому бережи себе, бережи своє здоров'я, бережи своїх дітей, своїх батьків, які теж в зоні ризику. А ми так думаємо, карантин закінчився, і коронавірусу немає. Угу. На жаль, нікуди він не дівся, тому треба не розслаблятися. В першу чергу в плані допомоги медикам і забезпечення медичної допомоги для українців. Використовувати цей час для того, щоб переоснастити лікарні, забезпечити всім необхідним лікарів, тих людей, які потребуватимуть допомоги. Це дуже-дуже все важливо, тому що пріоритетом має бути життя і здоров'я наших людей. Тому що більшість людей не мають грошей, щоб заплатити за своє лікування, купити ліки і так далі. В них немає. Навпаки, після карантину більшість людей стали ще біднішими. Он Міністерство соцполітики визнає, 45% українців будуть за межею бідності. От головне завдання, ми згадували про цю програму дій уряду, головне – це не програма дій уряду, яку ніхто не читає. Головне – це дії уряду, дії влади, спрямовані на, щоб менше бідних було в Україні, на підтримку працездатних людей, на підтримку бізнесу для створення робочих місць, для збереження тих робочих місць, яких є. І на дії уряду, на соціальний захист людей, які потребують цього найбільше. Пенсіонери, багатодітні, одинокі люди з низькими доходами або ті, хто втратив ці доходи. Тобто це ж так очевидно, що треба робити. Наступне запитання. Чи думає Олег Ляшко балотуватися в мери Києва, Левко? Ні, ні. В мери Києва я балотуватися не буду. Я впевнений, що ці мерські вибори виграє Кличко. Я бажаю Віталію успіху, але наша партія братиме участь, всі, я вважаю, опозиційні сили повинні об'єднуватися для того, щоб перемагати на місцевих виборах і зупинити знищення країни, яку проводить політика нинішньої влади. Наступне запитання від Сергія. Що думаєте ви про енергетику? Чи грання з АЕС не спричинить, не дай Боже, другий Чорнобиль? Що не спричинить? Грання з АЕС. Я цитую дослівно, як автор повідомлення написав. В енергетиці ситуація катастрофічна. Не тільки в АЕС. Взагалі і в тепловій генерації, і в атомній енергетиці. Зупиняються шахти. Вугільна галузь. Повна відповідальність за цей колапс в енергетиці лежить на голові парламентського комітету Андрію Герусу. Колишній міністр енергетики Оржель, колишній прем'єр-міністр Гончарук. Усе це ті люди, які несуть повну відповідальність за зростання тарифів, за колапс в енергетиці, за те, що сьогодні Україна, фактично українська енергетика на грані виживання. Тому треба зробити все, щоб врятувати українську енергетику, тому що це робочі місця українців, це вугільна галузь, це енергетична галузь, це енергетична безпека країни. Тому що якщо не будемо давати роботу своїм шахтарям і енергетикам, то будемо платити російським. І Росія матиме повну гегемонію і повний вплив на енергетичну ситуацію в Україні, а значить це втрата енергонезалежності. Ті люди, які довели українську енергетику до колапсу, повинні піти під суд. На жаль, вони досі продовжують мати вплив. Зокрема, НКРІКП, голова НКРІКП Валерій Тарасюк. Це орган, який би мав робити все для того, щоб українська енергетика була сильна. Їхня бездіяльність злочинна довела до того, що наша українська енергетика сьогодні коштує дешевше, ніж молдавська енергетична система. При тому, що порівнюють Молдавію і Україну, я думаю, що некоректно із жодного погляду. Хоча я наведу дуже простий приклад. Державна компанія «Центренерго». Так. В кращі часи інвестори хотіли її купити за 1,5 мільярда доларів. Віддали, сходу віддали. Вони довели ситуацію до того стану, що сьогодні 50 мільйонів доларів ніхто не дасть за Центренерго. Чому Герус, оцей ворюга, який працює на росіян і добив українську енергонезалежність, чому він жодного разу не сказав про корупцію на Центренерго, про обесінення енергетики, про обесінення країни? Тому що він соучасник цих злочинів. Хай попробує сьогодні продати Центренерго. За 1,5 мільярда доларів. Я зроблю маленьке зауваження, що злочинцем в Україні може назвати лише суд. Це суб'єктивне висловлювання Олега Ляшка. Це моя власна думка, вистраждана тими знаннями тієї ситуації, яку ми маємо останні 8 місяців.
коли хіба можна назвати людину патріотом, коли запустили із жовтня місяця в Україну російську електрику, вбивши українську енергетичну систему. І сьогодні українці стоять перед загрозою збільшення платежів за електроенергію. Чому? Тому що відповідальність за це лежить на тих, хто знищував і майже досягнув свого, знищуючи українську енергетичну систему і енергонезалежність. Тобто це вороги України, які повинні сидіти на лаві підсудних. І я зроблю все, щоб це було. Наступна тема, все ж таки про програму уряду хочеться поговорити. Кабмін опублікував програму відновлення економіки. План порятунку викликали на 86 сторінках. Зокрема, уряд в умовах пандемії запропонував звільнити від податків техніку і засоби боротьби з коронавірусом, а також виділив півмільярда на наукові розробки в цій сфері. Узялися урядовці і за захист вітчизняного виробника, планують обмежити недобросовісний імпорт і активно моніторити внутрішній ринок. Рятувати промисловість у Кабміні хочуть зменшенням податкового тиску на підприємства. Згадали у програмі і про аграріїв. Їм запропонують збувати свою продукцію онлайн. Для цього створять спеціальну платформу. Робочі місця в Кабміні планують створити завдяки програмі «Велике будівництво». Йдеться про 170 тисяч вакансій у дорожній сфері та 150 тисяч у супутних. Також урядовці хочуть вкотре переглянути встановлення зарплат чиновникам і членам наглядових рад. Наразі ліміт 47 тисяч гривень. Найбільше від коронакризи постраждала сфера туризму, а тому уряд обіцяє зменшити податки і допомогти грантами таким підприємцям. В деяких країнах пропонують ваучери туристам для того, щоб там можна було розрахуватись десь в країні всередині. В Україні туристична галузь не напевно, прибутковіша, але тим не менше її треба теж підтримувати і розвивати, тому що ніщо не береться одразу з нуля, треба потрохи, тим більше, яка в нас красива країна. Туристи після відкриття кордонів, залюбки мають відновити поїздки до України. Але тим не менше, про економіку, про відновлення і про робочі місця. Пане Олеже, наскільки реальні ось ці цифри про 150 тисяч, 170 тисяч робочих місць, які нам пропонує прем'єр-міністр? Обіцяє, не пропонує. Вони почали говорити нарешті про політику економічного націоналізму. Уже приємно, що хоча б говорять. Тому що до цього був уряд грантожерів Гончарука, який розказував, що пріоритети уряду – це приватизація, розпродаж державного майна, державної землі, це легалізація проституції, азартних ігор. І вони на цьому збиралися будувати українську економіку і обіцяли по 40% зростання ВВП за наступні 5 років. Реалії ми побачили, що в результаті їхньої економічної політики минулого року падіння виробництва мінус 7%, 350 тисяч нових безробітних. І плюс мародери, які вивозили засоби захисту з України, наживалися мільярди, позбавляючи українців можливості купити маску, тому що не кожен може заплатити 100 гривень за маску. І через що багато людей, у тому числі і медиків, хворіли. Тому політика економічного націоналізму – це дуже правильна політика, але ми бачимо, що, наприклад, президент підписав закон 1210. Закон 1210 – це про підвищення податків і закон про податковий терор. Ні один інвестор не прийде в країну, де кожні півроку міняється податкова система, де фактично податкова тероризує бізнес і витискають його з України. Тому я закликаю негайно уряд ініціювати зміни до закону 1210 і прибрати звідти всі схеми, усі норми, які обмежують можливість для малого середнього бізнесу, які дають величезні драконівські повноваження податкові, знищуючи фактично український бізнес. Тому що немає українського бізнесу, нікому буде створювати робочі місця, нікому буде платити зарплати українцям. А сьогодні пріоритет – це подолання бідності і безробіття. За найоптимістичнішими оцінками, 3-4 мільйони українців до кінця року будуть без роботи. Оце уявне, химерне, я б сказав би, розслаблення, що разом із карантином пішов коронавірус, економіка відновлюється. На жаль, нас попереду чекають важкі часи. Я прогнозую осінь, величезний провал бюджету, сьогодні невиконання бюджету по 20% у місяць. І запозиченнями його не прикриєш, тому що всі запозичення нові, які ми візьмемо від Міжнародного валютного фонду, очікується 5-6 там, червня, перший транш 1 мільярд 750 мільйонів доларів. Куди він піде? Він зразу піде на погашення
попередніх боргів. Все. А як виконуватиме українська держава соціальні зобов'язання, коли єдиний соціальний внесок не до виконання в бюджеті пенсійного фонду 20% за минулий місяць? Де брати гроші на пенсії? Я вже не говорю за індексацію оцих копійчаних пенсій, які є. Тому попереду я бачу величезні економічні виклики, і без радикальної зміни економічної політики, без зниження податків, відновлення виробництва, стимули для бізнесу, щоб тримали робочі місця, створювали нові, нічого не буде. Ключове, що не буде, це податків до бюджету, тому що бізнес платить податки до бюджету. Нема бізнесу, нема нових робочих місць, немає податків до бюджету, немає соціальних програм по медицині, по пенсіях, по соціальних програмах і усьому іншому. Тому я закликаю і уряд, і владу, і парламент прислухатись до нас, взяти програму радикальної партії, де є дуже чіткий план дій, що потрібно робити для того, щоб стимулювати власне виробництво, власну економіку і, головне, подолання бідності. Треба піднімати зарплати. Сьогодні треба піднімати зарплати. Це додатковий ресурс до бюджету пенсійного фонду. Підняти мінімальну зарплату. Вона сьогодні 4700 гривень. Треба негайно ініціювати зміни до бюджету, встановити мінімальну зарплату хоча б на рівні 6500 гривень. Треба негайно піднімати питання про реструктуризацію зовнішніх боргів. Ми недавно виплатили мільярд доларів по зовнішніх боргах, які брали в 2015 році. Цей мільярд доларів повинен піти на медицину, на освіту, на соціальні програми, на працевлаштування. От куди треба спрямовувати гроші. А ми все, що сьогодні збираємо, ті копійки, ми всі віддаємо на зовнішні борги. У нас в бюджеті цього року кожна третя гривня на виплату зовнішніх боргів. І з новою політикою запозичень, коли ці зелене болото 300 мільярдів нових боргів набирають, у бюджеті наступного року пів бюджету йтимуть на виплату зовнішніх боргів. Це політика до програшу. Вона не подолає ні бідності і далі витискуватимуть людей з України. Тому я вважаю, що це ключові такі питання, про які я сказав, які має робити уряд. Я звернув увагу, ви сказали, що уряд пропонує селянам підтримку, онлайн продавати їхню продукцію. Ну, уяві собі цю картину. От я вам наведу такий приклад. Село Кнути Сосницького району Чернігівської області. Моя рідна Чернігівщина. Там паром ходить. Зимою паром не ходить, тому що замерзає Десна. Дозвонитися у Кнути неможливо. От уяві собі, у Кнутах баба Маня сидить і намагається онлайн продати свої 15 літрів молока, які вона надоїла від корови. Чи 20 кілограм моркви онлайн вони будуть у Кнутах продавати. Чи в Шаповалівці Борзнянського району. Тобто це туристика, це космонавти. Ілон Маск мав не астронавтів в космос відправити, а наших зелених цих владоможців. Космос зразу, на Марс їх всіх відправити. І скинуться всім, щоб ракету здорову зробити, щоб усі туди помістилися. Фермерам не онлайн платежі, в платформи для збуту продукції треба. А херсонські фермери ні онлайн не могли збути цю продукцію. І викинули її на асфальті, тому що ніде не могли її продати. Фермерам треба реальна бюджетна підтримка, компенсація вартості сільгосптехніки, щоб купували вітчизняну сільськогосподарську техніку, компенсація вартості кредитів, коли беруть корів купують, телят купують, робочі місця створюють і так далі. І відновити за год контори, щоб до бабушки Мані у село в Кнути приїхав заготівельник, забрав по нормальній ціні продукцію, тут же віддав гроші в руки, щоб вона нікуди не їхала із своїми трьома капустинами в Київ на базар, а там її мінти ганяють, не дають продати ту капустину. І все. І молоко приїхав, молоковоз забрав. От що треба нашим селянам, а не онлайн збут продукції. У половини українських сіл інтернету немає. Який онлайн збут продукції? Вони поки інтернет проведуть, пропаде, а якщо, пропаде городина. Олегович, а якщо ось ці контори, які скуповують молоко, м'ясо і інші, там, моркву і так далі, якщо вони онлайн будуть продавати, так вони в Баби Мані забрали, віддали їй гроші і потім онлайн продають. Людям треба, що треба людям в селі? Я завжди кажу, да, я вийшов із села, але село не вийшло з мене. І я цим горжусь. Що треба людям в селі? Справедлива ціна на молоко і на їхню продукцію. Коли літр молока дешевше, ніж вода мінеральна. Це несправедливо. Коли тримає людина двоє, троє, п'ятеро корів і не може прогодувати сім'ю. Де справедливість? Коли ти пахаєш зранку до вечора. Тому справедлива ціна на молоко,
нагородину, державна підтримка для фермерів, для сільгоспвиробників, а потім заготконтора хай продає як завгодно. Головне, щоб приїхали до двору і забрали продукцію, як це було. Щоб людина не тратила на квитки, не тратила свого здоров'я, нерви, не їздила в Київ, Чернігів, там ще кудись і так далі, продавати свою продукцію. Щоб все з ходу біля двору забрали. Оце правильна політика. Відновити систему заготівлі в масштабах держави. І це може бути це кооперація, це сільськогосподарська кооперація, це може бути дуже-дуже успішно і прибутково. І дати податкові стимули для сільськогосподарських кооперативів. І в обов'язковому порядку заставити поміняти закон. Я був автор закону, на жаль, минулий парламент не прийняв. Зроблю все, щоб прийняв новий парламент. Щоб орендують землю, на один гектар орендованої землі одна корова. В обов'язковому порядку. Не треба нічого вигадувати. А у нас сьогодні просто беруть, виснажують землю. Подивіться, що сіють. Соя, соняшник, рапс. Виснажують землю, вивозять все за кордон, а корови в селі немає. Нема корови в селі, нема роботи в селі. Тому вирішується ця проблема дуже просто. Орендуєш 1000 гектарів землі, в обов'язковому порядку гектар, один гектар, одна корова. 1000 голів скота. Все. Тоді й життя повернеться до села. І люди повернуться, і дитячий сміх в село повернеться. І перспектива. І не треба вигадувати велосипеда. І землю продавати не треба. Продаж землі – це найбільший грабіж, який тільки можна уявити. От якщо не зупинити цю аферу з продажем землі, я її обов'язково зупинив. Але якщо її не зупинити, слухайте, будемо як в Аргентині. 9-й раз підряд оголошує дефолт, живуть по лекалам Міжнародного валютного фонду. А аргентинські фермери – батраками на латифундистів, які скупили їхню землю. От і вся політика, яку нам пропонують. Згадали ви про кредити Міжнародного валютного фонду. Зараз коротко про це. 5 мільярдів трьома траншами. Україна завершила перемовини з МВФ щодо кредиту. Про це відзвітував прем'єр Денис Шмигаль. Він уточнив, що угоду підпишуть 5 червня. Згідно з нею, Україна протягом півтора року отримає кредит на 5 мільярдів доларів. Перший транш надійде вже в червні. Він становитиме 1,9 мільярда доларів. Другий буде восени – 1,6 мільярда, а наступного року – ще 1,5 мільярда доларів. Пане Олеже, згадали ви, на що сказали, перший піде транш. Ось ці три транші за півтора роки нам обіцяють 1,5 мільярда. На що можна було б ефективно, на вашу думку, використати ці гроші? І чи не потрібно переглядати умови співпраці з Міжнародним валютним фондом? Ефективно запозичені гроші можна використовувати виключно на відновлення виробництва і створення робочих місць. Але проблема в тому, що Міжнародний валютний фонд під це не дає гроші. Програма «Стендбай». Що таке програма «Стендбай», яку підписали? Раніше ж нам розказували, що із Міжнародним валютним фондом домовляються про якусь велику програму, а потім швиденько поміняли програму, зробили «Стендбай». Програма «Стендбай» – це виключно дають запозичення на те, щоб виплатити попередні борги. Все. Тобто ми беремо нові 5 мільярдів, нових боргів тільки для того, щоб заплатити старі, які ми взяли. Ні на розвиток, ні на виробництво, ні на робочі місця. Ти нікуди не можеш потратити ці гроші. І сьогодні є Національний банк, через який контролюється грошово-кредитна політика. Є запозичення, коли ти береш не на розвиток, а фактично на повернення попередніх боргів. А в доважок до цих нових запозичень – політичні умови. Підвищення пенсійного віку, підвищення знову цін там і так далі, так далі. Продаж землі. Так я питаю, а де тут вигода для українців? Де вигода? Як українці можуть пощупати цю вигоду в своїй кишені? Транзитом пройшли ці гроші, ми виплатили борги, все, 5 мільярдів знову должні і знову немає нічого. Де вигода? Де бабки зін? Як Висоцький співав. Тому я проти цього, що така політика ведеться. Подивіться на платіжки. Минулому місяці, от я вам розкажу за свою платіжку, платили за транспортування газу 300 гривень. В цьому місяці прийшла платіжка вже 450 гривень за транспортування газу. В усьому світі ціна на газ падає. Сьогодні ціна в Європі на газ найнижча за останні там 20 років. Чому у нас платіжка більша стає? Чому на 150 гривень ти повинен більше заплатити за транспортування газу? При тому, що у мене споживання газу мінімальне, а оплата більша.
І так же отримує кожен українець. Дака це літом. Он літо, а нам піднімають ціни. Що говорити за зиму? Таке літо, Олег. У мене питання до влади. Що вони роблять для того, щоб українці наступної зими заплатили вдвічі, втричі меншу платіжку, ніж минулої зими? Сьогодні найбільш сприятлива кон'юнктура для того, щоб перестати грабити людей. Закупити сьогодні найнижча ціна на газ, закупити по найнижчих цінах газ, закачати у сховища і потім, щоб люди менше платили наступної зими. Роблять вони це? Ні. У нас падіння видобутку власного газу, ми не закуповуємо газ у сховища. Нічого не робиться для модернізації, для зниження енергозатратності, для того, щоб менше було цих затрат. А потім приходить нова зима, і ми знову отримуємо космічні платіжки, від яких очі лізуть на лоба. І потім питає, і нам вішають лапшу на вуха, розказують, це ринкові ціни. А коли ми питаємо, а чого ж ви не купили той газ по ринкових цінах, коли вони були найнижчі, вони нам будуть розказувати, що в них не було грошей. Чи їм не вигідно було закачати газ, тому що його треба тримати в сховищах. А платить за всю цю дурістику українці з власних кишень. Платять їй все, що заробляють. Чи, наприклад, от ми говоримо про програму дій уряду, про програму зеленої цієї влади. Чому ніхто не говорить про те, що в Україні як мінімум 2 мільйона людей з інвалідністю, багато з них було на карантині, втратили, працювали, втратили будь-які доходи. За що цим людям купувати ліки? У мене просте питання. У них нема грошей купувати ліки. Інсулінозалежні, їм кожен день треба колоти інсулін. Держава не забезпечує програми для інсулінозалежних. Повісили фінансування придбання інсуліну на місцеві бюджети. У місцевому бюджеті коштів немає. Програма на папері є, в реальності людина повинна купити інсулін за свої гроші. Де вона візьме гроші, коли вона втратила роботу? Чому держава не збільшує перелік по програмі «Доступні ліки», щоб людям за рахунок державного бюджету дати кошти, особливо тим, які втратили цю роботу? Або, наприклад, тим, які не можуть заплатити за комуналку. Зростає борг по комуналці, не отримують зарплату енергетики, комунальники. Це означає, що завтра світла не буде, води не буде, відріжуть, тому що безплатно тільки сир в мишоловці. Де програми державної підтримки тих, хто втратив роботу, дохід, щоб люди заплатили за комуналку? Принесіть раз на тиждень по продуктовому пакету. Он у магазинах скільки продукції пропадає. Домовтесь із торговими мережами. Заберіть цю продукцію, віднесіть тим, хто в ній нуждається. Той, хто не бачив того куска м'яса по 5 років. Принесіть їм масло, м'ясо, десяток яєць принесіть, городину принесіть. Фермери викидають її огірки на вулицю, тому що продати не можуть. Так скупіть на корню у них цю продукцію, віддайте самим нужденним. Хай законсервують огірки, щоб на зиму була консервація. Огірки, помідори, ягоди, якісь компоти і так далі, так далі. Зараз вони йдуть дощі, все пропадає. То ми скаржилися, що засуха, нічого немає. Сьогодні он уже все на городах тече. І багато чого не буде. Городини вже точно не буде. З картоплею великі питання. Із клубнікою нема клубніки. Yeah. Де людині хоч компот випити? Так поможіть тим, хто має це. Купіть і роздайте самим нужденним. Хай законсервують ту клубніку, ту ягоду, щоб хоч компот зимою попили. От що має робити соціальна влада. Для того, щоб допомагати тим людям, хто нужденний, а на жаль в Україні таких більше. Більша половина, хто потребує цієї підтримки. А з другої сторони, це максимальні програми підтримки податкової для робочих місць створення, для бізнесу, щоб заробляли і платили людям зарплату. Отака політика виведе нас на розвиток. Така політика дасть, щоб голодних в Україні не було, забезпечить продовольчу безпеку, стабілізувати ціни на продукти харчування і підтримати нужденних. Це політика, яка дає країні майбутнє. Інша політика, на жаль, неправильно. Так, Олег Ляшко каже, знижувати податки, і це запитання від глядачів, і одночасно підвищувати пенсії, зарплати. А як наповнювати бюджет? Друкарським станком? Володимир, Запоріжжя. Ні, Володимир, не треба ніякого друкарського станка. Друкарський станок – це інфляція, інфляція – це податок. Зростання цін – це фактично податок на найбідніше. Дивіться, це як взаємопоєднуючі сосуди. Коли ви піднімаєте мінімальну зарплату, наприклад, людям, да, ви збільшуєте їхню купівельну спроможність, ця людина піде з новою зарплатою в магазин.
машин і купить там продукцію. І це найкраща підтримка для бізнесу. А зниження податків, навпаки, коли ви знімаєте податки, наприклад, на нове обладнання, це модернізація. На сьогодні застарілі основні фонди. В Запоріжжі скільки промислових підприємств? Підіть, подивіться на обладнання, яке там стоїть. Воно ставило ще за царя гроха. Чому? Тому що для того, щоб купити новий станок, ПДВ заплати, мито заплати, податки і інші заплати. Надо скасувати всі ці податки, щоб купувати нове обладнання, вітчизняне чи імпортне, якщо не виготовляється в Україні, щоб на 30% дешевше платити і то за це обладнання. І ми тоді модернізуємо наші виробництва, промисловий потенціал відродимо. Чому сьогодні вбивається вітчизняна промисловість? Тому що на все треба заплатити податки і дешеві кредити ти не можеш взяти в банку. І ми на старті програємо нашим конкурентам на Заході. Ми б могли з ними елементарно конкурувати, а ми не можемо, тому що ми платимо високі податки, у нас немає жодних бюджетних програм підтримки промислового виробництва і немає доступних кредитів. І за рахунок чого ми конкуруємо? За рахунок дешевої робочої сили. Коли копійки платимо людям на виробництвах. Вони потім збирають свої манатки і їдуть за кордон. Тому що за кордоном їм платять у 10 разів більше. А ми фактично перетворилися на країну дешевої, фактично рабської робочої сили. Як вирішити цю проблему? Знизити податки, щоб модернізувати виробництво, знизити енергозатратність, щоб менше платити за газ, за все інше, і збільшити зарплату людям. Тобто, от з того загального котла, умовно кажучи, має підприємство 100 гривень. І 100 гривень, 70 гривень заплатили податки за газ, за світло, земельний податок, за якісь ПДВ і так далі. І тільки 30 гривень осталось на зарплату. А я пропоную зробити навпаки. І 100 гривень, 70 гривень, щоб ішло на зарплату, а все інше нехай йде на податки. Менші зарплати, менші податки. За рахунок збільшення зарплати, за рахунок збільшення бази оподаткування, буде більше навпаки податків до бюджету пенсійного фонду. Тому що чим більшу людина получає зарплату, тим більше вона заплатить внесок до пенсійного фонду. Значить, будуть гроші і їй на пенсію, і нинішнім пенсіонерам. От все просто, що треба робити. А чому в нас не проводять цю політику? Тому що нікому не вигідна сильна Україна, нікому не вигідно, щоб Україна торгувала продукцією високотехнологічною, з високою доданою вартістю. Всім треба, щоб Україна торгувала землею, сировиною, робочою силою, і щоб кожен рік Україна приходила за кредитами в МВФ, ще кудись і так далі. От яку політику нам спеціально нав'язують. Це політика безперспективна. Як повернути страховий стаж для жінок 20 і чоловіків 25, бо роботи немає, особливо у селах, а стаж підняли, Тетяна. Дивіться, це неможливо повернути цей стаж, тому що, на превеликий жаль, політику останні роки проводили, коли просто мільйони людей на базари вигнали, ще кудись там на будівництві працювали без оформлення. Тому для того, щоб був стаж, у першу чергу треба добиватися, щоб були люди оформлені на роботі. Офіційно, да. Зараз мільйони людей не оформлені на роботі. Чому? Тому що високі податки на фонд зарплати. Тому що на гривню зарплати, яку ми з вами отримуємо, треба гривню 20 заплатити податків. Тому зниження податків на фонд зарплати – це єдина можливість, щоб бізнес оформляв легально найманих працівників. Ніякі штрафи не заставлять. От сьогодні підприємець може заплатити там 100 тисяч гривень штрафу, якщо він не оформлений працівник. Що, це помогло вирішити проблему оформлення легально? Ні. Єдина можливість, щоб оформляли легально людей – це знизити фонд податки на фонд оплати праці. І тоді підприємці самі оформлять своїх найманих працівників. Це одне. Друге, окремо от людина за село, яка питає, задала. Окремо це взагалі питання пенсійного забезпечення для працівників сільськогосподарського виробництва. Чому? Там же завжди були і в колгоспах мізерні зарплати. І зараз людина на селі самозайнята. Ото, що на городі там посіяв, зібрав, вторгував все, ніхто нічого не дає. Тому ми пропонуємо тим людям, які на селі самозайняті, щоб їм ішов пенсійний стаж. Заплатив внесок до пенсійного фонду, як ФОПи. Внесок заплатив і йде тобі пенсійний стаж. І це буде правильно. І переглянути пенсію для сільськогосподарських людей, які працюють на селі. Угу. Тому що фактично там завжди були мізерні зарплати. Хіба людина винувата, 50 років важко попрацював на селі?
А мінімальна пенсія? Де справедливість? Тому для людей на селі треба окрему пенсійну зробити закон пенсійний, щоб враховувались не тільки стаж роботи, а умови роботи. Тому що робота на селі дуже-дуже важка. Коли хтось розказує там про нові технології і так далі, ну поїдьте на село, попрацюйте із тими новими технологіями. Розпочата медична реформа, її треба переглянути, і про це сказав президент. 30 років нічого не будувала, а зараз винувачують Степанова в тому, що розламав, каже він, це я його слова цитую. І зараз ми чуємо, з'являється ось така серйозна критика з боку попереднього екс-міністра пані Супрун і тих, хто її підтримує. Хто стоїть за цією реформою, яку впроваджувала пані Супрун, і що дійсно чекатиме на українців, частіше похилого віку, які є першими користувачами поліклінік, клінік, лікарень, тому що вони вперше на собі відчули, що швидку ти вже так просто не викличеш. Що це за медична реформа, коли 50 тисяч лікарів залишаються без роботи? Вони що, зайві? У нас є зайві медичні працівники, їх перебор, треба їх звільнити. Я вважаю, у нас навпаки дефіцит кваліфікованих медичних кадрів. І от ця історія із коронавірусом показала. Тому як може бути реформа, коли 50 тисяч людей викидають на вулицю? Або по всій країні закривають 300 лікарень. Ті 300 лікарень зайві? Ні. Вони не зайві, тому що закриваючи лікарні, ви залишаєте людей без права отримати медичну допомогу. Не поїде бабуся з села, Бог знає куди, чи молода дівчина повинна із Талалаївки, наприклад, на Чернігівщині, від Талалаївки до Чернігова там 230 кілометрів. От вона з Талалаївки повинна їхати в Чернігів рожати. 230 кілометрів. Тому що в Талалаївці спочатку ми всі робили, щоб побудувати там нову лікарню, а тепер виявляється, ця лікарня нікому не треба. А куди лікарів діти, які там працюють? А куди людей діти? А район куди діти? Тому це все неправильно. Не може бути медична реформа, в результаті якої закрили лікарні, скоротили лікарів і відчиталися, що провели реформу. Це не реформа, це просто знищення людей. Тому треба, я розумію, чому вони це пропонують. Економія бюджетних коштів. На собі хай економлять. На прокурорах, на суддях, на корупції. Митницю перекрийте, дірки в митниці. На податкові бабки не кратьте. А нічого економить на здоров'ї людей. Тому ми, безумовно, за те, щоб радикальні зміни робити в нашій медицині, але не закривати лікарні, не скорочувати лікарів, а оснащувати медичні заклади, зарплати піднімати – це ключове. Ключ до успіху медичної реформи – це підвищення зарплат. Без підвищення зарплат медична реформа приречена на поразку. Тому що успіх будь-якої реформи – це люди. Якщо немає кваліфікованих медиків, що це за реформа? Де ж не поставиш обладнання, апаратуру, а хто той апарат вентиляції легень підключить? Чи хто анестезіолог, якщо його немає, він у Польщу поїхав? Хто тобі зробить укол, щоб допомогти? Тому підвищення зарплат – це головне, що потрібно у цій медичній реформі. І зрозуміло, що оснащення сучасне, де брати гроші в бюджеті, відновлення економіки, робочі місця, щоб платили податки до бюджету, щоб зарплати краще були. От вам і уся реформа. Оце правильно. А то, що пропонується вигнати лікарів, куди їх виганяти? Вони помирають. Ці люди помирають на роботі. Вони йдуть і рятують життя українців, у них немає нічого, вони все за свої гроші купують і помирають. А їм кажуть, ми проведемо реформу, виженемо вас і перекинемо фінансування на місцевий бюджет. Питання охорони здоров'я – це має бути державна політика, а не місцевий бюджет. І держава повинна платити медикам, а не місцевий бюджет. Тому отаку реформу я пропоную. Запитання від глядачів зараз в такому бліц-режимі, пане Олеже, будь ласка. У нас заводи порізали на металобрухт, а нові будуть будувати? Всієї влади нічого будувати не будуть. Ви ж бачите, вони тільки землю продати хочуть. З політикою Ляшка відновимо виробництво. Тому що промисловість – це хребет будь-якої економіки. У нас абсолютно чіткий план відновлення промислового виробництва. Всі наші дії команди радикальної партії спрямовані на відновлення промислового виробництва, агропромислового комплексу, взагалі на відновлення української економіки. Хватить бомжувати по всьому світу за кредитами. Самим треба навчитися заробляти. Як простому громадянину
громадянину реалізувати право на безоплатне отримання земельної ділянки, Тарас питає. А не сьогодні це просто неможливо. Ви ж бачите, влада прийняла закон, щоб розпродати землю. І, до речі, мільйони українців, які не отримали землю, вони фактично усунуті від можливості отримати цю землю. Тому я скасую цей закон про розпродаж землі. От хоче людина взяти землю, що я пропоную? Створити державний земельний банк. І коли, наприклад, власники землі хочуть її продати до Державного земельного банку, продати землю по ринковій ціні, держава заплатила, землю забрала назад у власність, той, хто хоче взяти землю, пішов у Державний земельний банк і взяв її в оренду і обробляє. До тих пір, поки ти обробляєш, ти її господар. Коли ти припинив її обробляти, вернулась назад державну власність. В Україні мільйони людей, які хочуть обробляти землю, а і багато людей, хто хоче продати землю. Держава повинна викупити землю тих, хто хоче продати, і надати тим, хто хоче обробляти. От і вирішення проблеми. І це дуже правильно. Земля залишається в державній власності, але ті люди, які хочуть її обробляти, нехай обробляють. Сьогодні він не може отримати землю, завтра держава йому її дасть. Кожний клаптик землі в Україні повинен оброблятися. Не повинно бути бур'яни з полем, не повинно бути необробленої землі. Це наш потенціал, це можливість прогодувати себе і прогодувати півсвіту. І державна політика повинна бути спрямована, щоб люди не в чотирьох стінах квартирах сиділи, до землі, отуди, до витоків. Так, Олег Валерійович, бліц у нас не дуже виходить, скажу відверто. Якщо можна, трошки лаконічніше. Які критерії доброчесності для пана Ляшка, Тарас питає? По совісті жити. Які критерії? Живи по совісті, щоб вранці, коли дивишся на себе в дзеркало, не соромно було дивитися. Ні на себе, ні своїм дітям. Угу. Чи докотилася Україна за рік до точки, і що зробив пан Ляшко, як він був у парламенті? Лариса, Запорізька область. Лариса, зайдіть на сайт Верховної Ради і подивіться всі мої закони, що я робив. Це, якщо вас цікавить, конкретно моя робота. А щодо ситуації в Україні, я думаю, що кожен на своїй кишені, в тому числі і Лариса, очевидно бачив, у кишені що грошей немає. От і весь критерій, куди ми докотились. Якщо ваша пропозиція підняти мінімальну зарплату, то пенсію пропорційно теж піднімуть? Безумовно, підвищення мінімальних зарплат дасть додаткові ресурси до пенсійного фонду. Більше того, я пропоную звільнити мінімальну зарплату від податків. Чому суддя, який получає 500 тисяч гривень, платить такий же податок на зарплату, як медсестра у Борзні чи в Бахмачі, які получають 4 тисячі гривень? Це несправедливість. Фактично, бідні платять за мільйонерів. Тому повинна бути на невелику зарплату звільнити від податків, а високі зарплати треба оподатковувати. Коли ухвалять закон про Євробляхи, Олена цікавиться. Так вони вже ж прийняли, що фактично обклали цих людей, що треба податки більше платити, ніж коштує та машина. Радикальна партія не голосувала за цей закон, і ми безумовно за те, щоб відновлювати власне автопромислове виробництво. Але коли людина хоче купити імпортну машину, нехай купує. І треба помірні податки платити. Менші податки. Чим менші податки, тим українці будуть багатші. І українська економіка буде сильніша. І зарплати будуть більше. Ви наполягаєте на тому, щоб купуй українське, плати українцям. А з автопромом що робити? Дивіться, ми не можемо все виготовляти. Є в Україні пріоритети, де ми можемо фори дати любому світу. Агропромислове виробництво, нові технології в космосі, IT і так далі. Але ж ми не можемо свій Мерседес придумати. Тому нехай то, що ми можемо себе зробити, треба робити найкраще. То, що ми можемо купити імпортне, треба купувати імпортне, нормальне, якісне. Але не перетворювати Україну в хлам, куди сюди завозять все те, що ми можемо, наприклад, своє робити. Тому повинні бути програми імпортозаміщення і стимулювати внутрішній ринок, внутрішнє виробництво. І коли, наприклад, Україна може ту саму продукцію робити найкращу, нашу нам імпортна продукція за державні кошти, виводять з України гроші, а потім ходить в кредити позичаємо. Своє стимулювати треба. Найкраще, що в нас є, треба стимулювати, підтримувати і створювати робочі місця. Переведення лікарень в некомерційні комунальні підприємства – це шлях до передачі лікарень у приватні руки, Сергій? Ні, це шлях до дерибану власності фактично. Коли лікарні розташовуються там у центрі міста, передали на місцеве фінансування, ті закрили, а майно розпродали. Треба забрати всі лікарні на державний бюджет. Так само, як і освіту, професійно-технічну освіту. Це повинна бути державна політика в освітній і в медичній галузі. А місцеві бюджети хай
лампочки в під'їздах закручують, і бордюри красять, і щоб вікна, двері міняли, щоб нормально сквозняків не стояло. Оце завдання місцевих бюджетів. Олександр цікавиться, як Ляшко буде боротися з цінами на пальне. А як Ляшко буде боротися з цінами на пальне? З цінами на пальне повинен боротися антимонопольний комітет. Президент Ляшко, команда Ляшка в парламенті заставить працювати антимонопольний комітет. Щоб не було змови і щоб українці з власних кишень не платили за високі ціни на пальне, на продукти харчування і на все інше. Ну і наостанок у нас хвилина, без підпису, хто це поставив запитання. Пане Ляшко, це правда, що ви знімаєте відео в програмі TikTok? А, Влад, підписано, Влад, цікаво. Да, я зареєструвався в TikTok, ми вже ставимо рекорди, там багато людей підписується. І да, ми знімаємо відео прикольне. І тому, да, все нормально. Там же молодіжна аудиторія. Да, я поясню нашим глядачам, що це молодіжна така інтернет-платформа, де викладають там відео, такі кліпи невеличкі. У мене є там кліпи, де вже мільйонні перегляди. Молодь – це наше майбутнє. Я хочу, щоб молодь за мене голосувала. Я хочу ще років 40 бути в політиці. Я хочу вигравати всі вибори. Тому треба вести за собою молодь. І треба з ними бути на одній нозі, на одній мові. І хайпувати разом із нашою молоддю. Угу, так, цікаво. Яким був перший ролик? Поділіться з нашими глядачами. Тому що, давайте відверто, наша аудиторія, напевно, не всі знають, що таке TikTok, і не можуть там знайти вас в цьому... В цій платформі. Про що був перший ролик? Перший ролик я записав так, там 15 секунд відео. Привіт! Ну що, скотеняки, не ждали? А я тут. Я, до речі, і цей ролик побив рекорди. Я вам потім розкрию один ексклюзив ще, але це потім, на потім. Добре, добре. Не все розповідає Олег Валерійович, залишає ще певну інтригу. Потягнемо, ми зустрінемося з вами обов'язково і розкажете нам все при нашій наступній зустрічі. Лідер радикальної партії. У вас зараз буде Віктор Ляшко. Так точно. Я розкажу вам, недавно я бачив на ефірі одного каналу його, я йому сказав, Віктор Кулар, я виходив, він заходив, я йому сказав, Віктор, я тобі хочу дати дружню пораду, не лізь у політику. Я вважаю, що він нормальний хлопець, але коли його втягують зараз у політику, це його спалить. Нічого йому не додасть, просто хочуть використати і викинуть. Він не повинен дати прізвище Ляшко використовувати для того, щоб його заньбити. Тому роби свою справу як головний лікар. Зроби, щоб люди були захищені, щоб життя людей було захищено і щоб нарешті в Україні ми отримали нормальну медицину. А політикою буде займатися Олег Ляшко. Дякую. Олег Ляшко, своє. Лідер радикальної партії. Дякую, пане Олеже. Дякую.